Всім привіт! Друзі, я з манікюрчика йду. Ось зробила собі манікюр. Він дещо схожий на той манікюр, який я робила в минулий раз. Дещо схожий. Тут менше блиску, але такий же принцип. Все, я з новим манікюром іду гуляти і зустрінемось уже в кав'ярні. Оце іду, друзі, іду. І дивлюся, що так холодно. Зазначено, що плюс 5, але дуже-дуже холодно. Заходжу в мою улюблену кав'ярню Бахо. Друзі, я в своїй бахушці любимій. Подивіться, який тут туалетик гарний. Гарненький туалетик. І я. Зараз зустрінемось на каві з вами. Ну, так це виглядає. Так чистенько, гарненько. От. Друзі, це Київ, друзі. Це Київ. Хочу показати вам мою улюблену кав'ярню. Ви її пам'ятаєте, тут можна залишити речі. Така, знаєте, ця кав'яренька настільки затишна. Дивіться, тут уже інший декор. Новорічно-різдвяний прибрали. І отак це все виглядає. Пам'ятаєте, тут стояла ялинка. А тепер дивіться. Покажу вам, які сьогодні тістечка. Чудові. Так, макаронси. Тістечка. Дівчата, а що в каштані? Горіхове пролюде. Чудово. У вас такі смачні тістечка. Завжди дякуємо вам за вашу кав'ярню. І за вашу роботу, дівчата, дякуємо. О, а ці тістечка ще до сих пір є. Дивіться, я вам показувала їх на Різдво. Ось вони. А що тут всередині цієї іграшки новорічної? Кокосова? Угу. А фіолетове оце що? Маракуя. Чудово. Прийду наступний раз. Маракую їсти. Дякую. Ой, подивіться, як гарний декор такий. Сову посадили. І є отакі булочки. Це сінабони чи просто булки? Це булочки були з корицею, з заварним кремом і додали красавчик. Ага, зрозуміло, дівчатка, дякую. Ось так. Ну що, друзі, я ж вам показувала Львів недавно. Ну, Львів то Львовом, а зараз я вам показую київські кав'ярні. Вони просто чудові. І отак ви виходите з метро Арсенальна, бачите? І відразу ця кав'яренька. Ось так. Люблю її. І тут завжди дуже багато людей. Друзі, я у своєму улюбленому місці. Кафешка Бахо. Моя улюблена кав'ярня. Я сьогодні взяла велике капучино і взяла грушу. Ви пам'ятаєте, що я завжди беру різні тістечка. Сьогодні в мене груша. І в кінці нашого перебування з вами в цій кав'ярні я вам покажу свій чек. Отже, 15:00. Сьогодні в Києві похмуро. 4-5 градусів тепла. Так, і ми з вами сидимо в теплі, в добрі, і нам дуже затишно. Ну що, сьогодні посидимо, порозмовляємо з вами. Буду намагатися говорити голосно, але ж. Друзі, отже, сьогодні для мене чудовий день, тільки тому, що це вихідний мій день, субота. Сьогодні постараюся вам випустити на вечір відео. Зараз 15 година.
Сидимо з вами в кафе, в кав'ярні Бахо. Друзі, я буваю тут дуже часто. Це моя улюблена кав'ярня Києва. Чому? Пояснюю чому. Дуже затишна обстановочка і дуже ввічливі дівчата, обслуговуючий персонал. Наші ластівочки, молоденькі дівчата, які вони молодці. Респект начальнику, який підбирає собі таких дівчат, які чудово виконують свої обов'язки, і з ними завжди приємно спілкуватися. От знаєте, я блогер, для мене дуже важливо питання музики. Я увійшла в кав'ярню і попросила прикрутити музику. Дівчата погодились. Трішечки лунає, але я її замилю трішки і буде в мене чудовий блог. Отже, друзі, а для Києва це було знову випробування. Сьогодні прилетіло у Вишневе в новий будинок. Значить, новий будинок, який щойно побудований, прилетів шахет і накоїв лиха там. Друзі, люди залишились без квартир, без машин. Там влучання таке, що і машини загоряються. З приводу машин хочу вам розказати. В усі прильоти в Києві ще не було такого, щоб не постраждали автомобілі киян. І от дивіться, сьогодні в тебе був автомобіль, а завтра в тебе його нема. Тому що був, наприклад, приліт, і руйнування, і постраждала не тільки квартира, наприклад, якогось киянина, а постраждала вулиця. А на вулиці стоять у нас що? Автомобілі. Отже, от і думайте. Отак люди, знаєте, накопичували все життя, до чогось бажання якісь свої вдовольняли, і машини собі купували, а під час війни скільки киян, скільки українців залишились без майна, без квартир, без машин. Ось така ситуація, друзі. От тому, і лунають знову коментарі, від'їжджайте, чого ви сидите в Києві, їдьте. Друзі, куди їхати і що в цьому світі може бути безпечніше? Ще питання. І знаєте, поки що київське життя вам показую. Але знаєте, на моєму каналі може бути все. Сьогодні я в Києві, а завтра я буду в іншій країні, і ви все це будете спостерігати. Сьогодні в мене новий манікюр, я вам вже його демонструвала. Він дещо схожий на минулий мій манікюр, мені подобається зараз такий. Саме такий. Ось він. Не знаю, як вам видно. Покажу потім крупніше. Отже, будемо зараз грушу споживати. Я люблю муси, які всередині заховані. Під цією глазур'ю захований мус. Він дуже-дуже смачний. Зараз все вам покажу. Куштуємо. Ось вона моя груша. І я куштую грушу. Єлість. Чудова кава. І сьогодні я п'ю каву без цукру. Друзі, я ж замовила собі оці скандинавські палки.
І скоро буду зі скандинавськими палками вам демонструвати свої фізичні вправи. Так що слідкуйте за каналом, буде цікаво. Може, я когось буду спонукати, знаєте, на те, щоб до мене приєдналися. І будемо з вами, дівчатка, ходити зі скандинавськими палицями. Чудово. Боже, як же тут смачно. А я потім, знаєте, коли наступний раз тут буду, у мене буде інше тістечко. Я завжди, коли тут буваю, в цій кав'ярні, я завжди замовляю різні тістечка. Ми тут із Мар'яною були 100 разів уже. Я ж кажу, дуже цікава, гарна кав'ярня. Всім рекомендую. Тут завжди смачно, затишно, тепло. І дівчата хороші. Молоденькі красуньки. Друзі, а всерединці цієї груші справжня груша. Бачите? Оце є справжня груша. А що за вікном у нас? За вікном отак. Друзі, хочу показати вам мій чек. Ось мій сьогоднішній чек. Так, подвійне капучино 99 гривень і звичайне, із звичайним молочком і тістечко груша дорблю 160 гривень. Ітого 259 гривень. Я вже випила каву, з'їла тістечко і цілком задоволена. Іду гуляти далі. І беру вас, пішли зі мною. Подивіться, цей імбірний пряничок до сих пір прикрашає фасад ресторану. Ось так. І взагалі, я так розумію, що воно не прибрано, ще не прибрані. От підемо подивимось, зараз там ялинка стоїть. Мені здається, що ялинка там ще стоїть. Людей багато, всі гуляють. А подивіться оці от, я їх так боюсь, оці от штуки оці. Їх можна брати, їздити. Воно ж, знаєте, збити людей можна оцим от. Вони ж так ганяють на цьому, на всьому. Реберня. Дуже люблю, до речі, Арсенальну. Тут гуляти і гуляти, друзі. Так, ну що, підемо далі. Погуляємо. Дивіться, а ялинка, вона отут стояла, пам'ятаєте, я вам її показувала перед Новим роком? А зараз немає її. Зато ми зараз з вами зайдемо, подивимося. Знаєте що? Львівська майстерня шоколаду нас чекає. Давайте зайдемо зараз. Опа. І відразу солодощі. Да. Все, що я бачила у Львові. Все тут, друзі. Подивіться. Так що, хто хоче вишуканого шоколаду зі Львова, можете зайти сюди і все взяти собі тут. Дивіться. Я таке колись перевозила зі Львову, коли в нас ще в Києві не було цього. Так, ось дивіться, що тут. Які цікаві екземпляри. Все, що ви можете побачити у львівській майстерні шоколаду. Кав'ярня сама так виглядає. Дивіться.
все, вибігаємо, друзі. Добре, що я тут не приземлилася, бо багато людей і нема місця. Зато я побувала в своїй кав'ярні Бахо, улюблена моя. Ну, ви бачили, друзі, що робиться в кав'ярні, в львівській кав'ярні, в майстерні шоколаду. Аншлаг, аншлаг. Тому, друзі, добре, що я не зупинилася сьогодні тут. Ну все, пішли далі, ніжками. Нас чекає дуже цікавий маршрут. Друзі, а ми гуляємо далі. Ось така картинка перед нами, пішли далі. І ми з вами зараз на вулиці Богдана Хмельницького. Так, чекаємо світлофор зеленого і будемо зараз переходити вулицю. Так люблю цей час доби, коли в Києві загоряються вогники. Друзі, а ось напроти, годинник. Годинник відбиває музику, а напроти театр, драматичний театр імені Лесі Українки. Друзі, тут служить Лариса Кадочникова, яка виконувала роль Марічки у фільмі Параджанова «Тіні забутих предків». І ви знаєте, що нещодавно Лариса Кадочникова постраждала від російської мови. Ось така історія, ось цей театр, друзі. Так, а ЦУМ уже загорівся вогниками. Пішли туди далі, покажу вам детальніше. Іду і чую, що знову біля ЦУМу людина грає на музичних інструментах і співає. Минулий раз це був Максим Бородин, його пісня «Скажи мені». Пам'ятаєте цю пісню Бородіна? Пригадали? Дивіться шортс. У мене є шортс з пісенькою, з піснею Максима Бородіна «Скажи мені». Перегортайте матеріал, подивіться, цікавий шортс зі Львова. Друзі, Хрещатик, ЦУМ. І ось так це все зараз виглядає. Люди гуляють. До речі, в цей суботній день дуже-дуже багато людей навкруги. Там Бесарабка. Рухаємося туди, в ту сторону. Ось цей будинок з зіркою. Напишіть в коментарях, це тут Вірка Сердючка живе? Бо щось я переплутала, мабуть.
По-моєму, тут, в цьому будинку. Ось такі туалети. Не знаю, як ними користуватися. Ніколи не була в такому туалеті, друзі. Але тут двері зачиняються автоматично. Читайте, що тут є і як це все відбувається. Ось так. Друзі, знаменитий магазин «Всі свої». Ми зараз туди не підемо. Виглядає все це ось так. Так, а ми підемо далі з вами. І ось там, бачите, Арена Сіті. Тут ми з Мар'яною влітку пили каву. Даю посилання на те відео, кому цікаво подивитися. Друзі, ви бачите, кияни гуляють. Сьогодні хороший день, сприятливий, тому що немає оцієї мряки і немає дощу. І це вже добре, друзі. А взагалі погода нагадує весну. Весну. Ось вам, будь ласка, травка. І ось вам, будь ласка, види Хрещатику. Зараз зайдемо в цікаве місце. Хрещатик 27А. Знаменита крамничка з українськими сувенірами. Я її дуже люблю. Зараз ми зайдемо туди і подивимося. Але ви бачите, що різдвяно-новорічний декор ще не знято в Києві. Чудово. Отже, заходимо в мистецька крамничка. І от подивіться, оця сумочка, що я вам минулого разу показувала, здавалось би, яка ціна, да? 950 гривень. 950 гривень. Така сумочка. Ви цей стиль вгадали, так? Де ми з вами його бачили? Дуже цікаві оці мініатюрки. Подивіться. Тут дуже гарно. Хустки. Бачите, 30% знижка зараз на ці хустки. Так, і далі. Петриківський розпис. Як багато петриківського розпису. Друзі, Петриківка, Дніпропетровська область України. Подивіться, гарно, так? Яскраво, гарно. Люди так голосно розмовляють в магазині, ви знаєте. А тут мотрійки, і я, чесно кажучи, в шоці. Мотрійки стоять, а там мотанки. Ну, коротше, такий каламбур, знаєте, з сувенірів. От, так що можна ще й таке надибати, дивіться. Так, от тут вишиваночки, кераміка, цікава кераміка. Так, роздивляємося. А от і косівська кераміка. Угу. Так, цікаво. Ціни. Отакий кльош. Мене цікавить, я хотіла собі такий кльош давно вже. Ой, який важкий. Цікаво, скільки коштує. А скільки цей кльош коштує? Так, цей кльош коштує 4500. Ну, нормальна ціна, до речі. Так, 6500 оцей глечик, але він дуже величенький, друзі. Він величенький, туди ти не налєш узвару, тому що він дуже-дуже великий. Так, 6500. Так, вазочки, тарілки. Ось, бачите, такі вироби. І піднімаємо очі і дивимося. Да. До речі, я запитую ціну, мені відповідають російською мовою. Так що вона у нас не заборонена по факту. Хто як хоче, так і розмовляє в Києві. Так, дивіться,
яка цікава, чудова. Цей теж, ну, це два однакових і вони дуже великі. Я ж кажу, декоративну функцію мають, тому що туди не налєш компоту. Тобто все на місці, що я вам показувала влітку, все воно зараз є тут. Угу. Рушники. Ось так. Картини. Деякі картини мені подобаються. Ось, наприклад, дивіться, то калина. Калина. От подобається вона мені, ця калина. Так. А ось цей бузок, що я вам показувала влітку, так він і висить на цьому ж місці. А ось дивіться, яка ніжнятина. Зима. На східницю схоже. Так. А ось такий посуд коричневий, керамічний. Глина така, знаєте, глина. До речі, такого стилю в мене є кухлик. Так, ну а це вже арт-мистецтво. Арт. Внизу арт. Ну, арт мене не цікавить, друзі. І ще дуже добре, що в цій крамниці не лунає і не волає музика. Ось теж арт. Подивіться, сучасне мистецтво. Це вже для любителів. Воно. Кішечки стоять. Грибочки лежать. І далі. Нещодавно ми з вами були в Українському народному домі, а зараз крамничка на Хрещатику. Мистецька крамничка, подивіться. От. І насамперед хочу що сказати, що якщо ви хочете якісь собі підібрати подарунки, так, тут дуже багато всього, якщо приїздите в Київ. І тут можна надибати гарні ціни. За гарними цінами все купити. От, подивіться, така кераміка.
Друзі, дуже швидко вечоріє. Ми гуляємо Хрещатиком. І зараз у нас прогулянка продовжується. Подивитися, що буде цікавенького. Ми рухаємося з вами далі. Але сьогодні ми сюди не заходимо. Ви пам'ятаєте? Ось так. Ну от бачите, я йду, мені чіпляють браслетик. І стоїть дівчинка і хоче донатик за цей браслетик. Ну, можливості, я ж говорю. Ось така у нас винахідлива молодь. Бачите, друзі, ось на Хрещатику що можна надибати. Ну що, молодь у нас чудова. Хоп! Все, гудбай, па-па. Гарного вечора. Дякую тобі теж. Ось так, друзі. Ось так. Друзі, ну що, бачили? І я вдячна цій дівчинці за цей браслет. Ось так буває, коли ти гуляєш вулицями Києва і натрапляєш на щось таке миле, чудове, на щось тепле. І я вдячна цій дівчинці, яка зробила сьогодні мій настрій. Ну і чого він сьогодні не підсвічується? Київський оперний театр, Національний оперний театр імені Тараса Шевченка. Без підсвітки, друзі. Ось такий вигляд має. І взагалі якось нічого не світиться. Якось так. Але я люблю цю кав'яреньку. Дивіться, львівський круасан прямо навпроти оперного театру. І тут, коли вже температура дозволяє, вони виставляють отут столики і стільці. Тобто можна посидіти прямо напроти оперного театру. Ось так це виглядає. Да. Ось так, друзі. Покажу вам трішечки. Так, вулиця Богдана Хмельницького, там, де ми гуляли сьогодні з вами. Друзі, такий прохолодний вечір. Ось люди виходять з театру, були на якомусь спектаклі чи на балеті. А ми з вами просто гуляли сьогодні вуличками Києва і насолоджувались. Ну що, все, будемо казати один одному па-па і до зустрічі на моєму каналі.